Доброго дня усім! З вами Іван Мацокін, і сьогодні ми поговоримо, як можна створювати різні стилі для генерації зображень у нейросіті Midjourney. Що я маю на увазі? Наприклад, є такий сайт, посилання на сайт буде в описі. Ось він. І цей сайт дає можливість генерувати зображення, одне і те саме зображення в різних стилях. Ми можемо обрати одразу декілька стилів. Та також ми можемо обирати освітлення, яке ми хочемо. І ще багато-багато чого. Наприклад, який художник буде це малювати? Тепер вводимо, що ми хочемо зобразити. Копіюємо це та вводимо в бот Midjourney. Треба почекати декілька секунд, поки бот створює та генерує зображення. Ось ми бачимо, що згенерував нам бот. Але якщо ви хочете просто згенерувати зображення у якомусь одному стилі, наприклад, DaVinci, і пускай буде нічне сяйво. Артиста брати не будемо, то у вас більше шансів буде, якщо у вас буде більше шансів на те, що бот згенерує те, що вам потрібно. Копіюємо це та вводимо до бота Midjourney. Ось що ми отримали у кінечному результаті. З вами був Іван Мацокін. До зустрічі і бережіть себе.